Депутати Одеської міської ради звітують перед виборцями, але далеко не завжди в тому вигляді, як того вимагає законодавство. Такі результати моніторингу Комітету виборців України. Частина обранців прозвітувала через Фейсбук-сторінки, частина – через ЗМІ. Проте публічні зустрічі провела лише третина депутатів від загального складу міськради. А інформацію про звіти опублікували приблизно дві третини. Нас прозвітував 41 депутат міської ради, при цьому на депутатському порталі оприлюднено 39 звітів і ще два депутати оприлюднювали свої звіти в соціальних мережах. Втім, з згаданого числа депутатів в нас лише 21 або 21 депутатка провели публічні заходи зі звітування перед громадянами на відповідних публічних зустрічах.